Всім привіт! Презентую вам лот куртки дитячі бренду Лупілу, представлені у двох кольорах. В лоті 12 одиниць, розмір від 62 до 80. Вартість лоту 4070 гривень. Матеріал 100% поліестер. Собівартість 1 одиниці 339 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!